Всім привіт! Мене звати Марія, студентка третього курсу міста Переяслав-Хмельницький. Наш осередок відносно молодий, так як ми функціонуємо близько 5 років. У нас є певні труднощі, тому що в нас немає працівників і фінансування. Тому організація зустрічей і підготовка до них лягає на плечі студентів. А зараз ми шукаємо приміщення для оренди, тому що адміністрація університету не дозволяє нам проводити зустрічі в університеті. Для оренди приміщення нам потрібно $50 на місяць. Якщо ви допоможете нам з орендою приміщення, ми будемо вам дуже вдячні. А також долучайтеся до нашого осередку в Переяславі.